В Україні бракує лікарів. Майже 200 медичних вакансій лише на Рівненщині. У регіоні потребують і сімейних лікарів, і профільних фахівців. Медиків бракує і у великих міських лікарнях, а в маленьких сільських амбулаторіях і погоді. Громади обіцяють надати фахівцям житло і гідні зарплати, аби лише їхали до них на роботу. Куди поділися лікарі? Дізнавалися мої колеги. Що вас на даний момент турбує? Прийшла скарга на головну біль, серцебиття. Пані Валентина прийшла у сільську амбулаторію. Зранку, каже, стало зле, просить виміряти тиск. Треба вже в такому віці трохи контролювати, не допускати, щоб вище 140 було. Оглядає пенсіонерку медсестра Неля Михайлівна. Вона тут і за фельдшера. Першу невідкладну допомогу надаю. Як треба людину госпіталізувати, то теж рішаю питання це. От тільки направлення на діагностичні обстеження чи лікарняний Неля Михайлівна видати не може. Це має робити сімейний лікар, а його у селі Привільному вже 3 роки як немає. Закінчила інтернатуру, сюди була направлена на роботу. Вона відпрацювала певний період часу, у зв'язку з певними сімейними обставинами вона звільнилася. Умови тут не пов'язано з тим, що умови були якісь гірші, чи все було добре, є автомобіль, є забезпеченість повністю, всім обладнанням. Амбулаторія обслуговує майже 2,5 тисячі людей, і всі чекають на лікаря. Йому обіцяють і гідну зарплату дати, і житлом забезпечити. Забезпечення квартирою з відшкодуванням енергоносіїв. Тобто все, що необхідно, автомобіль є, швидка допомога. Ми в пошуку постійно подаємо інформацію, ми постійно оголошення закидаємо. Ну, поки що. В протезі вам краще, ніж у гіпсу, так? Ну, так. А це вже лікарня міста Березного. Травматолог Ольга Анатоліївна оглядає своїх пацієнтів. Їх у неї понад 500. Відділення в нас розраховане на 20 ліжок, але в основному на стаціонарному лікуванні перебуває 40-50 людей. І так і в амбулаторних. Вони приходять і там чергами може стоять 10-15 чоловік, а ми їх тільки прийняли і подивилися. Лікарня обслуговує громаду, де понад 50 тисяч жителів. На всіх лише 2 травматологи. Бракує й інших фахівців. Нині шукають 13 лікарів і викручуються, як можуть. В основному в нас проблема – це анестезіологи, це лікарі екстреної, відділення екстреної допомоги. Ну і вузькі спеціальності наші лікарі з додаткової професії, вони беруть сумісництво і займають ці посади. У закладі лікується й чимало військових. Попала міна в голову, пробила шолом, але не розірвалась 80-ка. Коли вже рвалися біля мене останні міни, і так і коліно із-за цього і залетіло. Олег долікує тут ногу. Поранення зазнав під Бахмутом. Каже, був у кількох прифронтових лікарнях, тепер поряд з домом. А я просто попросив по місці проживання і сказав, що в нас лікарі теж непогані. Олегу і його сусідам по палаті потрібна реабілітація. Донедавна у цій лікарні не було такого фахівця, тому опановувати ще й таку спеціальність довелось урологу. Навантаження великого немає по урологічних хворих, як і амбулаторно, так і стаціонарно. Керівництвом було вирішено мене скерувати на спеціалізацію по реабілітації. На сьогоднішній день це дуже затребувано. Загалом на Рівненщині нині майже 200 вакансій лікарів. Медиків шукають як великі лікарні у містах, так і маленькі амбулаторії у селах. У регіоні міськують, де їх взяти. Залучаємо лікарів як внутрішньопереміщених осіб, так і лікувально-профілактичних закладів. Ми перекваліфіковуємо фахівців з інших напрямків, де є, можливо, надвишок тих фахівців, або їх є багато. Третій основний резерв у нас – це лікарі-інтерни, які закінчують навчання. Молодих спеціалістів чекають і в Березному, та на Полісяті їхати не поспішають. Хоча дарма, каже Ольга Анатоліївна, вона й сама переселенка зі Слов'янська. В маленьких містечках роботи багато, спеціалістів мало. Якщо треба, ми би навчили. Якщо треба, ми допомогли би і ніколи б в роботі не відмовляли б. З Рівненщини Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», «Марафон», «Єдині новини».